Так, добре, дай поставимо до цієї постійної комісії питань бюджету та фінансів. На порядок денний виноситься одне питання про обговорення пропозицій внесення змін до рішення міської ради від 23.12.2023 року про бюджет Донецької міської ради та територіальної громади на 2024 рік. Є пропозиції щодо порядку денного, ще зміни, якісь доповнення? Є пропозиція доповнити порядок денний ще одним питанням про зміни до програми. Програму соціального захисту населення на 2023-2025 роки внести зміни, призначення з матеріальної допомоги мобілізованим, перенести на надання матеріальних послуг допомоги учасникам бойових дій та членам їхніх сімей. Так, є ще якісь інші пропозиції? Немає. Хто за такий порядок денний, прошу голосувати. Так, що наступну сесію. Хто проти, утримав саме? Щодо першого питання, є пропозиція зняти порядку денного. Якісь інші пропозиції? Дискутуємо, що воно йде на чергову сесію, будете знову. Немає. Хто за те, щоб зняти дане питання, розглянути на наступному засіданні комісії? Хто за? Дякую вам. Тоді друге питання. Прошу. Ваше. Є пропозиція у зв'язку з тим, що зараз є можливість внутрішньо перенести кошторисні призначення по програмі соціального захисту населення. Є пропозиція, щоб ви проголосували і дозволили. Значить, рішення комісії по соціальному захисту позитивне, вони це погодили. Тобто спорядження зняти 270 тисяч і перенести на допомогу сім'ям загиблих і учасникам бойових дій. Значить, є ще якісь доповнення? Якщо рішення комісії соціальне питання позитивне, можемо голосувати? Так. Хто за дане рішення, прошу голосувати. Хто за? Дуже дякую, пане Голово. Наш порядок денний вичерпаний, дане засідання постійної комісії вважаю закритим. То розходьтесь чи?